17. Тобто на сьогоднішній день всі 17 загиблих ідентифіковані. Із них працівниками ПЦМ-100 є одна особа, працівниками ПЕНКО 8 і відвідувачі всі. Магазин Єва, Абін, співпадінь профілів ДНК, на яких не зможе бути встановлено суд 4. Наразі про безвісне зникнення громадян надійшло 44 звернення. 20 перебування 23 осіб наразі встановлено.